За час своєї праці Сергій Іванович був на початку зародження навіть нашого музею історії міста. Він започаткував другу музичну школу міста Коломиї. Також наш славний фестиваль імені Косте Анатольського, який цього року ми вже будемо в 31-ше проводити в нашому місті. Різних дуже багато свят започаткував. Ну і, звичайно, вважається родоначальником театру поезії «Орфей», тому що він надзвичайно любив, розумів, відчував поетичне слово і хотів прищепити цю любов для підростаючого покоління, для наших дітей, щоб в вирі життя вони могли, долучивши до поезії, знайти якусь розраду в цьому житті. Він жив життям духовним, жив життям мистецтва, культури. І на сьогоднішній день ми не можемо забути таких неординарних особистостей, яким був Сергій Іванович. І мусимо пам'ятати, зупинятися і носити шану саме таким людям, які роблять наше місто багатим, визначним, неординарним. Його думи не хитрі, додумають внуки, а із очей щелюки пламенітимуть в них його пристрасть і гнів, його радощі й муки, що вмираючи їм, передав для живих. Та неспокійно, як завжди у вулику, зло і добро на ворожих ножах, і обираю поезії, музику, вічності мить, бо прозріла душа. Після нього залишилося дуже багато хороших вихованців. І завдяки тому, що він зумів їм укласти оту любов до поезії, ми тішимося, що цей театр поезії «Орфей» і надалі існує, і випускає в світ орфеївців, які знають, що таке читати художній твір, і найперше люблять його. І сьогодні стільки світлими думками про цю велику людину, яка мала велике серце і любила свій «Орфей» і орфеївців в «Орфеї». Театр поезії «Орфей» заснований у 1995 році, а в грудні 1996 року отримав звання народне. Відтоді чесно несе це звання, тішить нас новими здобутками орфеївців, котрі стають переможцями обласних і всеукраїнських конкурсів. І маємо надію, що так буде і надалі.